Дякую, шановна Ірина Володимирівна, шановні колеги народні депутати. Пропоную блок законопроєктів про торгівельний захист, який попередньо стоїть на четвер, перенести на наступний тиждень. Натомість в четвер першочергово розглянути блок законопроєктів, пов'язаних з захистом законних прав та інтересів підприємців. Комітет прийняв відповідне рішення рекомендувати невідкладно розглянути парламенту законопроекти 5711, 6489, 7326 та 8277. Ми маємо усунути той штучний надмірний тиск, який сьогодні існує по відношенню до українських підприємців, і ввести перевірки, в тому числі Держнагляд з питань праці, в суто законне і обґрунтоване русло. Крім того, шановні колеги, я сьогодні почув початок виступу першого віце-прем'єра, міністра економіки, зі слів про автокефалію. Це, безумовно, стратегічно важливо для української державності, для нашої країни, для суспільства, але я надзвичайно хотів би почути від міністра економіки ті конкретні плани щодо здешевлення кредитів, щодо підтримки української промисловості, щодо імпортозаміщення та сприяння українському експорту, плани щодо повернення боргів Міжнародного валютного фонду, а не набирання нових. Плани щодо підвищення доходів українців, реальних доходів і стримування інфляції. На жаль, ми цього не чуємо, тому що цих планів у цієї влади немає. Так от, той промисловий пакет реформ, який знаходиться в парламенті, він передбачає рішення цих ключових завдань. Податкові стимули – це індустріальні парки, які, до речі, прем'єром включені в топ-35 економічних законів. Безкоштовне приєднання до інженерних мереж, які... Нервних мереж, законопроект, який провладні депутати минулого тижня завалили, ми повторно його будемо комітетом вносити в залу, тому що це демонополізація, зняття головного інвестбар'єру. Купуй українське, плати українцям, тому що це аналогічний закон до того, який діє в США з 1933 року. От ці речі надзвичайно хотілося б почути з боку уряду, з боку влади, і не лише почути, а побачити їх реалізацію. В цьому наша вам підтримка і наше плече. Дякую.